І до кінця цього року нами заплановано здійснити заміну 85 сміттєвих контейнерів по населених пунктах нашої Селидівської міської територіальної громади. Я хочу зазначити, що придбання контейнерів здійснювалось через систему «Прозоро». В даній системі прийняла участь 5 учасників. Ми повинні були придбати 55 контейнерів. Але надання пропозицій учасників нам надало змогу придбати один контейнер по сумі 2800 гривень. Другі учасники надавали свою пропозицію аж 6 тисяч. Хочу зазначити, після процедури «Прозоро» ми змогли зекономити 96 тисяч гривень. На сьогоднішній день триває нова процедура закупівлі контейнерів. На цю суму ми зможемо придбати іще 27 одиниць таких контейнерів, що дозволить нам поновити наш парк.